Осінньо-зимовий період ставить перед керівниками різних рівнів одні й ті ж вимоги, зокрема і у питаннях пожежної безпеки. Зараз проводяться перевірки на території району, у всіх навчальних закладах, закладах соціальної сфери. На всі об'єкти складаються протоколи про адміністративні правопорушення та на об'єкти, які найбільш мають причин до виникнення пожежі та порушують вимоги шляхів евакуації, де нехтують вимогами правил пожежної безпеки, де постійно йде невиконання приписів органів державного нагляду у сфері пожежної техногенної безпеки. Будуть подаватися адміністративні позови до Вінського адміністративного суду щодо часткового або повного призупинення дії даних об'єктів. Стосовно сільських навчальних закладів з'ясували, що не все так однозначно. В навчальних закладах, особливо дошкільних, пічне опалення взагалі заборонено. Дозволяється лише тільки в дошкільних закладах, в яких перебуває не більше 20 дітей. В більшості випадків переходять на котельні, але котельні також влаштовують з порушенням вимог нормативних документів, будівельних норм, тому що роблять котельні прибудованими до приміщень. Центральна вулиця села Рів – наймення Пушкіна. Тут і сільрада, і храм, і школа. Під старезними ялинами у старезному ж приміщенні. І перше, що впадає в очі – легкозаймисті панелі. Як пояснила заступниця директора, від них вимагають під євро. Шкільної підлоги це не стосується. Все, що залежить від адміністрації школи, все, що залежить від сільської ради, це документація, це підготовка планів евакуації, це проведення інструктажів, записування журналів, проведення бесід, профілактичних бесід, це все абсолютно виконується. Стосовно фінансової частини, забезпечення вогнегасниками, різними матеріалами потрібно перекривати дах, тому що шифер – це матеріал, який не можна використовувати. Ми не можемо, на жаль, цього зробити, тому це питання до вищого начальства. Тобто у вас в школі немає вогнегасників? Буквально тиждень назад ми були повністю забезпечені. На 100% все, що вимагалося, нам завезли абсолютно нові вогнегасники. Можете побачити. Як показується, що він заправлений. Бачите? Вогнегасники на кухні, нові, які привезли. А ці? Це, мабуть, просто його ще не замінили, тому що ті, що привезли нові. Ну, дивіться, раз привезли нові, то чому не замінили старі? Тому що їх ще повинні і на інвентаризацію поставити, а потім ревізію. Своїм приїздом ми викликали невдоволення окремих вчителів. Дітям сподобалось, їх у школі 54. А знаєш, як поводитися у разі виникнення пожежі? Так. Треба намочити тряпку в холодну воду і закрити собі рот. А далі помалу виходити з будинку. А коли вийшов, що потрібно зробити? Коли вийшов, треба покликати сусідів і сказати, що у мене пожежа, викличуть пожежну службу. Класні кімнати розташовані анфіладою, тож у разі виникнення пожежі дітям буде складно вийти назовні. 4-метрові стелі, дроти прокладені легкоспалимими матеріалами, запобіжники без жучків та потребують заміни, визначили рятувальники. Навчальний персонал, працівники школи, вони пройшли об'єктові тренування. Це проходило під час робочого дня, вони навіть не знали, був такий поданий сигнал тривоги, вони відпрацьовували різні там і пожежну безпеку, евакуацію, радіаційний. В кожної там групи було своє певне завдання. Як і ще один вихід, заступник директора показала нам двері у спортзалі. Та коли ми підійшли до них, вони виявилися не лише затуленими спортивним знаряддям та старим паласом. Міцні цвяхи геть спростовували доступність евакуаційного шляху. У разі виникнення пожежі він стане у кращому випадку недоцільним, у гіршому – пасткою. Наприклад, утеплити такий величезний спортзал, щоб діти могли якісно провести уроки, не в куртках ходити, а хоча б в спортивних костюмах. Тому десь в чомусь ми повинні виходити з даної ситуації, яка склалася.
З вулиці двері спортзалу забиті тими ж іржавими цвяхами. Інструктаж з пожежної безпеки на практиці. Дітки впізнали, прибіли до класу. А чого вони сказали поліцейські, я не В більшості навчальних закладів проводиться доволі таки кропотлива робота щодо усунення даних порушень. Порушення усуваються практично на 99% всі, які керівники навчальних закладів зможуть усунути. В більшості недоліків по електромережі, по тому самому пічному плану. Але що стосується капітальних витрат, вони не в змозі, тому що вони не є розпорядниками коштів. Це є проблемою в зв'язку з тим, що кошти їм на капітальні заходи не виділяються. Хоча в цьому році певна робота проведена, особливо по місту Жмеринка, де проведено і обробку дерев'яних конструкцій горищних приміщень, розробляється проєктна документація на системи протипожежного захисту, блискавкозахист. Це в навчальних? Навчальних закладах. Для того, щоб в наступному році вже закладені кошти і бюджет затверджений міста. І якщо нічого не поміняється, то кошти будуть видалені на капітальні заходи. Це стосується міста Жмеринка. По району ситуація поки не в позитивний бік. Мартинівська школа опорно-базова. В ній навчається 123 дітей. 70 підвозить шкільний автобус з Лопатинців, Межерова, Біліківців, Рову та Мартинівки. А як ви сюди добираєте? Пішки, по шпалах. Ми тут з краєчку, в кінці Рову, на початку Мартинівки, можна сказати. Нам тут близенько. А дитина якого віку? Перший клас, 6 років. І як вам ходити туди? Зручно. Скільки ви часу витрачаєте? 20 хвилин. 20 хвилин. Дощ? Ну, буває і дощ, і сніг, і сонце. По-різному буває. Я ходила в цю школу, брат мій ходив, син старший ходив, і зараз молодший ходить. Так само пішки? Так само пішки, так. А у вас в селі немає школи? Є, але 9-річка. А ми хочемо 11 класів. Ходимо сюди. За дочі ходили з 2 років. Школа побудована в 1975 року. І з того часу я працюю тут директором. Перших днів? Так, я побудована школа за кошти «Укрспиртпрому». Бюджетних коштів тут не закладалося. І тривалий час це підприємство було для нас базовим, яке всі роки нас підтримувало, добудовувало, вдосконалювало і забезпечувало матеріальну базу. А нині? Нині підприємство вже 3 роки стоїть. Розуміло, що підтримка йде епізодична. Дрібними сходами, довгими шкільними коридорами. Кругом інформаційні стенди та первинні засоби пожежогасіння. Всі ті, що по нормативах необхідні, всі абсолютно є. Це, зрозуміло, вогнегасники на всіх робочих місцях, де зроблено розрахунок відповідних засобів пожежогасіння. Є необхідні пожежні щити, є, безпосередньо по кабінетах засоби, також починаючи від тих, де особливо небезпечні, це фізика, хімія, трудове навчання, інформатика. От так все це є. Питання безпеки дітей – це питання номер один в роботі всього колективу школи, і педагогів, і технічних працівників, батьків. І зараз в кабінеті засідає батьківський комітет, ми якраз одне з питань також розглядаємо – питання безпеки, в тому числі на зимовий період, зокрема, це на канікулах, зокрема, поведінка на льоду, бо в нас великі водойми, і діти дуже люблять. У нас дуже гарна агітбригада ДЮБ, яка в школі діє вже близько 15 років. Ну, в минулому році вона друга в області, після Чечельника. На уроках безпеки життєдіяльності школярі вчать правилам, та дехто з них вивчив їх на власному досвіді. У нас в селі бувало, горіла хата. І моя мама з батьком були на роботі, і я бачив, що сусіда загорілося, і я визвав пожежну за номером 101. І вони приїхали і потушили. У нас в селі старий чоловік захотів опалити павутиння, і так і пішло, і загорілася хата. І слава Богу, що обійшлося пожежу. Всі пощали,
тушити хату, обливати водою і визвали, ще визвали пожежну службу. Ви добре знаєте, що таке вогонь? Да. На що ми особливо звернули увагу – тепло. І в класах, і, як не дивно, в коридорах. Школа в свій час була першою в районі переведена на опалення природним газом. Однак 5 років назад, в зв'язку з різким скачком цін на газ, школа переведена на альтернативне паливо, і сьогодні ми палимо чисто тільки дровами. А де берете дрова? Дрова забезпечується централізовано через відділ освіти. Вони проводять тендер, проводять масові закупки, привозять, ми ріжемо їх, дробимо, складуємо, ми зараз вам покажемо, де це все, і таким чином проводимо палення. Ні. Таких випадків, щоб в школі було холодно, у нас давно немає. Шкільна котельня стоїть далеко поза школою. Дров 200 кубів плюс 50 тонн пелет. Стане до квітня. На шкільні канікули градус тепла зменшують та не відключають. А біля школи пожежна водойма на 8 кубів, відповідно до вимог. І калина. Школа ж сільська.